Я! На сьогодні ми маємо ситуацію, коли на магістралі ТЕЦ «Місто» виявлений порив на трубі діаметром 800 між 19 і 20 тепловими камерами. Значить, враховуючи те, що у нас буквально вчора, позавчора така ж аналогічна ситуація була на відгалуженні вже від, скажімо так, від цієї магістралі, біля 7-го теплопункту був порив, який ми усунули. Тому сказати точно час там виникнення чи визначення витоків води, скажімо так, можна з точністю півгодини. Це десь о 13-й годині був виявлений порив, о 15-й годині приступили до ліквідації пориву. Місце пориву було точно визначене, всі аварійні служби були підняті, чи було дано доручення про роботи їхні в посиленому режимі. Інформація доведена до всіх служб, які забезпечують життєдіяльність міста, управлінні, а також управління охорони здоров'я, управління освіти, де найбільше бюджетних закладів. Значить, розміщені об'яви, оголошення зроблені в засобах масової інформації, по радіо, по телебаченню, про попередження жителів масиву Ливаневського про те, що в зв'язку з аварійною ситуацією можливе перебої з теплопостачанням протягом доби. За оцінками фахівців, на вирішення питання щодо ліквідації цієї аварійної ситуації буде потрібно не менше доби. Це по оптимістичним прогнозам. По інформації нашої гідрометеостанції, на сьогодні на ніч вночі температура від 9 до 14 градусів морозу. Тому нами, технічними службами, було прийнято рішення про те, що орієнтовний час ліквідації аварійної ситуації, прийнято рішення про спуск води в багатоквартирних будинках нижче рівня технічних поверхів. Це пов'язано з тим, що технічні поверхи у нас не теплоізольовані, на жаль, всі, і тому маємо певні проблеми, і якщо температура буде понижуватися, ми можемо отримати, коли внутрішньобудинкові трубопроводи просто замерзнуть. На зараз актуальну інформацію маємо на подачі в будинках 44 градуса, на зворотньому трубопроводі 35-36 градусів. За оцінками фахівців, до 6-ї ранку, враховуючи цю температуру теплоносія, замерзання, промерзання внутрішньобудинкових систем не відбудеться, тому зливати повністю системи не будемо. Значить, виявлений порив характеризується такими, скажімо так, технічними даними. Значить, порив сам свіч знаходиться в нижній частині труби, тому було прийнято рішення вирізати в верхній частині, ви бачили, люк, для того, щоб фахівці могли туди, всередині труби, заварити, ну, скажімо так, цей порив. Тобто сам алгоритм роботи з таким поривом, він відпрацьований. По аналогії з тим поривом, чи з тією аварійною ситуацією, тому можна спрогнозувати час відновлення. Значить, самі такі проблемні питання. На відновлення самої труби потрібно десь близько 6 годин. В залежності від того, зараз за оцінками фахівців, ми втратили на цьому відрізку, де відсікли трубу від магістралі від 11-го теплопункту до 20-ї камери, за оцінками фахівців, коли воду зливали, десь ми втратили 300 тонн. Взагалі на цій ділянці знаходиться води близько 900 тонн. Так от, в залежності, скільки труби води, зараз ми оцінити не можемо. Тому, якщо там залишилась вода, то наповнення відбудеться за 3-4 години. Якщо труба повністю на цій ділянці без води, значить ми на заповнення трубопроводу потрібно буде близько 8 годин. Маємо небезпеку. Ризик підвищення аварійних ситуацій на системах енергопостачання,
Тому що, безумовно, під час пониження температури люди будуть включати електрообігрівачі. Тут присутній керівник нашого РЕМ, значить, його служби також підвищену готовність приведені. Є ризик підвищений виникнення пожеж, знову ж таки пов'язано з користуванням електроприборів. І є ризик, знову ж таки, небезпека того, що якщо люди почнуть користуватися відкритим вогнем газових комфорок для підігріву, знову ж таки, керівник нашої філії газового господарства тут присутній, аварійні служби також в стані підвищеної готовності. Я директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації Державної служби надзвичайних ситуацій, генерал-лейтенант Марченко Григорій Борисович. Значить, перше, ну я зрозумів, і тут я зафіксував те, що ви все сказали, 100%. Ви абсолютно в темі, я бачу, ви абсолютно правильний алгоритм дій, з урахування всіх досвідів, які ми ліквідували. Питання. Скільки у нас пересувних електростацій є? У нашому підрозділі 4 і ще ВСП-3 на місці подій знаходиться. Значить, всі електростанції прийшли привести в готовність. Значить, якщо буде потреба, ми готові доставити сюди будь-якої потужності переносні електростанції. У нас починає від Полтави, Ромни і так далі. Пересувні електростанції, вони готові там, де потребується, тому що може бути, якщо у вас якісь проблеми, ви своєчасно інформуйте. Якщо завчасно, можемо завчасно, щоб ми перекинули пересувні електростанції. Далі, засоби обігріву. Скільки у вас є засобів обігріву? Я маю на увазі для зовнішнього обігріву. Там теплопунктів і внутрішніх, які в будинку можна ставити, якщо требується. Електрокалорійки 4-кіловатні 4 штуки. 4-кіловатні 4 штуки. Ну, на всякий випадок привезіть і готовність. Скажіть, ми не маємо загрози наступного Алчевська у Білій Церкві? Ніякої загрози Алчевська в Білій Церкві немає. Ну, там були великі особливості. Білій Церкві, в принципі, не може бути, тому що там ціле місто, 556 будинків, від одної тепломережі, одної котельні, так що, ну і тим більше аварія це, ну така типова аварія, яка трапляється гром, вона не несе якоїсь там катастрофічної загрози, не якої великої надзвичайної ситуації. Я думаю, що на протязі максимум доби все буде відновлено, але я називаю максимальний термін. Служби міські зробили все з першої хвилини виникнення цієї надзвичайної ситуації, всі дії правильно. Зараз всі служби задіяні, в тому числі і від державної служби. У нас створений резерв і засоби пересувних електростанцій, і засоби для обігріву, якщо виникне крайня необхідність. Так що місця для паніки немає. Ну а паніка, щоб всі знали, що таке паніка. Паніка – це коли люди активними діями ускладнюють ситуацію. Тому не треба ускладнювати ситуацію, все буде добре, всі служби працюють, а мешканці повинні жити своїм життям. У мене єдине тільки прохання – ні в якому разі не здійснювати обігрів за допомогою включення газових конфорок. Якщо це буде дотримано, то все решта, і заходи пожежної безпеки, то все решта відповідні служби все зроблять. Так що, спокійної ночі мешканцям. Скільки ви вважаєте, видержать, якщо ви кажете, щоб не включали газ, не отоплювали квартири саме газом битовим? Да, саме. А якщо, наприклад, і стояк включать електроприбори, чи витримають ці наші? Я думаю, з електроприборами без, без крайності. Якщо без крайності, то все буде нормально. І майте на увазі, що на завтра вже тепло буде. Так що будинки, в принципі, на таку невелику термін вони витримують. Лапкою понадобиться.